На Сумщині очікується найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. За прогнозом обласного гідрометцентру, у період з 12 по 14 травня на переважній території Сумської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека. У даний період зростає ймовірність виникнення пожеж в природних екосистемах. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, а тому досить швидко вони можуть поширюватися на значній площі. Це загроза довкіллю, розташованому поряд житловому сектору, об'єктам інфраструктури, а також життю та здоров'ю людей. Шановні громадяни, провокуючи пожежі в природних екосистемах, ви просто-напросто знищуєте нашу мальовничу Сумщину. А тому не випалюйте суху рослинність та сміття, будьте максимально уважними у поводженні з вогнем, а при виявленні ознак горіння на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером 101. Рятувальники вкотре наголошують – не можна палити суху траву та сміття. А при виявленні ознак пожежі на відкритих територіях – негайно телефонувати за номером 101.